Homem de uma bad pessoa de uma raiva. Uhul. Micos. Eu sou de baixo raça, tua raio. Eu tive amigos por ver os testes de notas. E aí, Xana Maia, o Ebu do Mato e a Vampa. Batman pode me dar o cupido. Olha, já pus o valor, já me dá o cupido. Táxi é por seu doado. Ah, doado. Aí, mostrar. É por causa de uma estrela que eu apostei. Vou tudo sair que quis mal puta. Projetas. Na. Quis. Dói. Vídua. Que não tipo. Pam. Que não tipo. E. Já está Prime. Boa. Então. Tá. Aí um dash. Tá. Tô na cidade. А нас никто не відкрити. Метелк, убійця відкритий. Кільки. І Бет. Ось. І давай на це відео попробуємо набрати 6 лайків. І я сніму... Тих, де я граю тих всіх, ну, всіх. Тут ще можна грати металку, убити. То коли, то я наступне відео покажу вам. Що ви наберете лайк.
А там така бедна маленька пещера. Сенка зато. Що? Подивіться далі. Що буде? Цікавіше. Що було? Що? О, я получив супермен. Ну, все, на це відео закінчено. Якщо вам сподобалось, натисніть лайк. І коли набереться те лайки, я обіцяв, буду грати метеликом в бійця. Всім бай-бай!